продовжуємо «Мир чи війна», і ми продовжуємо говорити про карантин, про локдаун, про бізнес, про підприємців. І я рада вітати в нашій студії. До нашої дискусії доєднався заступник голови Нацбанку Дмитро Сологуб. Я вітаю вас. Дякую, добрий вечір, пане Дмитре. Всім ще раз добрий вечір глядачам, які, можливо, ще не до нас долучились. Давайте звернемо увагу, друзі, на картини, на полотна, які зараз нас всіх тут оточують. Це, ну, фішка нашої програми, так би мовити, тому що ці полотна належать молодим художникам України, і вони через призму своєї творчості таким чином намагаються змалювати проблематику. Проблематику, зокрема, теми, яку ми сьогодні обговорюємо. Тому подякуємо їм ще раз. У нас кожен раз змінюється інтер'єр, кожен раз змінюються картини. Вони відображають, зокрема, поточний стан справ. Це зафіксували, дуже класні картини, дуже класні роботи. Дякуємо ще раз нашим митцям. І я хочу повернутися до слів нашого лікаря-епідеміолога, яка говорила про те, що нам ще доведеться переживати не одну хвилю коронавірусу, а отже, напевно, що не один локдаун. Пане Олексію, скажіть, будь ласка, ми вже рік живемо в тому стані, коли ну вже просто списувати на коронавірус, що держава там до чогось не готова, ну вже ну не можна. Щось треба робити для того, щоб забезпечити тих же підприємців, тих же бізнес якоюсь підтримкою. Что має робити держава, на вашу думку? Як готуватися? Давайте я как представитель медицинского бизнеса, да, я продолжу выступление врача и попытаюсь объяснить не столько в студии, здесь, я думаю, все это понимают, сколько вашим зрителям, а основную проблематику, почему столько времени мы как бизнес говорим о нарушениях, вот таких вопиющих нарушениях. Есть источник инфекции, это коронавирус. Он не лечится. Соответственно, вылечить его лекарствами мы не можем. Есть механизм передачи, это все мы. Мы ходим и передаем эту инфекцию друг от друга. Его можно остановить карантином. Или можно остановить восприимчивый организм, который принимает это, вакцинацией. Вакцинация на сегодняшний день, у нас, если я не ошибаюсь, 5 провакцинированных двумя вакцинами. То есть вакцинация на сегодняшний день не дает возможности нам остановить это. Значит, получается, вот этот механизм передачи коронавируса – это единственное, где мы можем прервать. И власть обращается к нам уже который раз. Третий, я так понимаю, да, был прошлая весна, зима и весна новая. Третий раз обращается ко всем. Ребята, остановитесь, сядьте дома, закройте бизнес. Надо остановиться для того, чтобы прервать цепочку, потому что у нас гибнут люди. Бизнес говорит, хорошо, а деньги будут? Нет, денег не будет. Но надо остановиться. Хорошо. Мы все останавливаемся. Мы уже даже научены на третий карантин, как правильно остановиться, как это сделать. Все привыкают, ко всему можно привыкнуть. Мы тоже привыкаем. Но в этот момент опять взрывается какая-то бомба в виде какого-то вопиющего, наглого случая. Именно поэтому во всех студиях его обсуждают. Именно поэтому люди забывают о хорошем. То, что вы делаете. Потому что вот такая мелочь, которая на самом деле не мелочь для миллионов, которые сидят без денег, которые закрываются, она вот так взрывает ситуацию. И поэтому, отвечая на ваш вопрос, а что же дальше? Конечно, да. Я как из медицинского бизнеса тоже вижу, что будет и четвертая, и пятая волна. Потому что на карантине мы не сидим. Нам надо работать, зарабатывать, выживать. Ну так. И вакцинации у нас нет. Это абсолютный факт. Поэтому мы будем очень долго, как страна, из этой ситуації виходити. Пані Підласа, просто хочу відреагувати. Так, дуже коротко, насправді. Якщо ви запитаєте будь-якого депутата в Раді, який займається питаннями економіки, чи податків, чи підтримки бізнесу, вони вам всім скажуть, що локдаун – це катастрофа для економіки. І що вони, і в тому числі я, проти локдаунів. Але коли приймається рішення про введення жорстких обмежень, економістів не запитують. Це рішення приймають лікарі-інфекціоністи. І, на жаль, ми вимушені констатувати, що вони будуть приймати це рішення кожного разу, коли система охорони здоров'я буде підходити до максимуму своїх можливостей. І для того, щоб зупинити цю хвилю, дійсно допоможе лише глобально вакцинація. Але я тут хочу не погодитися трошки. Я не інфекціоніст, але я говорила з лікарями, які працюють в МОЗ, на чиновничих вже посадах, але вони за освітою лікарі-інфекціоністи. І вони говорять, що
Так, треба робити дві дози вакцинації, але одна доза вакцинації теж допомагає. Тому що AstraZeneca, наприклад, дає ефективність 70% після першої дози. Не одразу, там через 20 днів. Ми з вами наблюдали, Ляшко, санврач, зробив першу дозу і заболів коронавірусом. Ні, тому що там є період, вона через 20 так, днів. Так, допомагає чи ні? У нас 1% населення провакцинований зараз. 20 пані Роксолана, про що ми говоримо? У вас з'являються антитіла. Я сама здавала тест на антитіла, вони з'явилися. Так, 500 тисяч – це мало в масштабах країни, але цей процес вже запущений, і оці 500 тисяч, вони вже ходять між людей, і вони не є переносчиками вірусу, навіть після першої дози вакцини. Є ремарка у пані Совсун. Перше, з приводу вакцинації, це дуже добре, що влада розуміє, що вакцинація – це наш єдиний шлях. І теза про те, що у нас більше, ніж 5 вакцинованих першою вакциною, так, їх більше, їх 1% населення. 1% – це теж, давайте чесно скажемо, це провал. Та, причому, кого вакцинують, за яким принципом вакцинують, це теж окреме питання. І чому у нас більшість депутатів Верховної Ради вакциновані, а всі люди, яким за 80, кого я знаю, не вакцинована жодна людина – по цьому у мене теж особисто є великі питання. А у вашій фракції є вакциновані? Людей за 80, які вакциновані в Черкасах. Я знаю, здається, двох людей, які вакциновані. Тобто поза чергою фактично депутати? Ні, це залишками. Люди, залишками. Залишками. Але от я хочу повернутися до однієї тези, яку Тарас озвучив. Тарас сказав про те, що у нас немає грошей. Так, грошей немає, ми це все дуже добре розуміємо. Грошей немає. Але я думаю, що наша проблема насправді глобальніша. Проблема не в тому, що немає грошей, проблема в тому, що немає стратегії. Тому що давайте подивимось. Ми кажемо, минулого року ми дали мало по 8 тисяч гривень. Та бізнесу теж непогано, добре, що дали. Ми чули рестораторів, які казали, що добре, хоч щось дали. Та, але давайте згадаємо, що перед цим скільки грошей виклинули на дороги. Розумієте? А політика – це про пріоритети. Та, і от, власне, це питання того, що є пріоритетним. Так, дороги треба робити, але в умовах, коли зупиняється економіка, вочевидь, треба робити все можливе для того, аби підтримати економіку. 3-6 мільярдів витратила, здається, на ті 8 тисяч у 2020 році, коли були перші виплати. Державі це обійшлося 3,6 мільярдів, 3, так? 3,7. 3,7 на дороги друге. Витратила значно більше. Абсолютно. Друге. Якщо ми зараз бачимо, що 8 тисяч, тільки що ми чули від пані Ніни, про те, що далеко не всі можуть отримувати, і ми це вже знаємо. Ми вже знаємо, бо ми рік знаходимося в цих умовах карантину. Вочевидь, треба шукати інші способи, яким чином можна підтримувати бізнес. Партія «Голос» розробила законопроект. Ми дуже сподіваємося, що його підтримують в парламенті, тому що цього тижня проводили слухання в податковому комітеті. Всі асоціації професійні підтримують це, бізнесові асоціації підтримують. В чому питання? Давайте звільнимо бізнесменів від ЄСВ, тому що зараз бізнеси закрилися, працівники не працюють, а ЄСВ за них треба платити. А, чи логічно одразу? Це? Я відразу переб'ю. Тут дуже важлива ситуація. Тобто зараз партія «Голос» і фракція «Голос» сказала, пенсії платити не будемо. Партія «Голос» за те, щоб не платити пенсії. Ні, Тарасе. Партія «Голос» за те, щоб не платити пенсії. Тому що в нас, ми звільнили від ЄСВ, правильно? Абсолютно. Ніна Петрівна, звільнили від сплати ЄСВ. Скільки збільшився відразу дефіцит пенсійного фонду, який треба буде загального фонду поповнювати? От, будь ласка, звичайно, щедрість за рахунок кого? За рахунок пенсіонерів. Дякую. Тарас, мудре урядове, мудре рішення. Ораке. Ми рішення про скасування ЄСВ тобто, вже для приймали. Бізнесу, ура. Ну, тобто, ми скажіть приймали. Людям, пенсії, ваші пенсії підуть бізнесу. Отак, це ваше скасування ЄСВ. Ні, почекайте. По-перше, рішення про скасування ЄСВ вже приймалося один раз. Так, я про це і кажу. Приймалось. На один місяць. Я вам про це відразу кажу. Ви зараз, абсолютно. Тарасе, подвійні стандарти. Уряд минулого разу запропонував відшкодувати 0,1 частину і скористалися цим 1577 суб'єктів господарської діяльності. Абсолютно. Ви ж тоді не говорили про те, що... А Голос зараз запропонував, якщо 7 днів не працює, то за цей місяць ЄСВ не платиться за цю людину. Але давайте спрощувати для людей. ЄСВ, ну це не всім зрозуміло, зрештою, нашим глядачам. Давайте до пана Сологуба також будемо звертатись. Пане Дмитре, нагадаємо ще раз, це заступник голови Нацбанку. Ми впали на 4,2%. Ми вже згадували з паном Фурсою, зокрема, цю історію, на 4,2% ВВП. Хоча прогнози були різні, насправді, так? Скажіть, будь ласка, от за прогнозами Нацбанку, як будуть вирівнюватись, можливо, наші позиції в контексті зростання, або також падіння ВВП в цьому році? Що ви прогнозуєте?
Дякую. Ну, по-перше, ми впали навіть на 4%, хоч ми дійсно спочатку прогнозували 6%, а потім навіть 4,2%, але ми бачили в четвертому кварталі, що економіка відновлювалася достатньо швидко. В принципі, для мене у другому півріччі минулого року це було якось навіть, я б сказав, такою загадкою, тому що ми бачили, що зростає захворюваність, да? Але ми не бачили зниження попиту в економіці, да? І ми бачили відновлення, в принципі, економіки. Цього року, ну, на фоні цифр минулого року економіка точно зросте. Тобто тут, ну, повинно відбутися не четверта, а п'ята, шоста, сьома і там на цята хвиля коронавірусу, щоб економіка продемонструвала від'ємні темпи зростання. Ми очікуємо, що десь біля 4% буде якраз зростання цього року. Тобто після падіння на 4% минулого року, десь приблизно 4% цього року зростання ми побачимо. Тобто мінус 4, але на 4 зростаємо за 3,8 там зараз цього року. Але це якби... А інфляція яка з початку року? 8. 8,5% вже. От на березень місяць 8,5% інфляція. На основні не продукти, березень місяць, харчування піднялися ціни так більш на 60%. А за рік до року. От це Дмитро, означає, Дмитро, що люди бути... збідніли от Дмитро, за ці три місяці вже цього року. А дружки, інфляція рік до року. Дмитро скаже, яка інфляція з початку року. Дивіться, да, дійсно, я інтелігентна і не політична людина, да, тому буду розмовляти економічними термінами. Цього року ми бачимо прискорені інфляції. Але минулого року ми бачили, що вона була достатньо низька. На якомусь етапі минулого року ціни за 12 місяців зросли на 2%. І це було. Це не тому, що хтось там рахує в Держкомстаті щось не так. Ні. Це саме так відбувалося. Зараз, на тлі того, що зростають ціни на світових ринках, ми дійсно бачимо, що якщо рахувати 12 місяців останніх, то ціни зросли на 8,5%. Так, ми бачимо, що сонячникова олія подорожала на 56%. Але це світова економіка. Так воно працює. От. Ми є достатньо важливим ігроком світової економіки, а ми не диктуємо ціни. Так? Ціни в Україні на соняшникову олії, вони такі ж, як і в інших країнах. Так? І це відбувається. Але кошик споживчий, він складається з багатьох товарів. І ми будемо... Ми зараз бачимо, що, в принципі, тенденції будуть вже і змінюватися, і на кінець року інфляція буде ще 8%, але наступного року вона буде поступово спадати. Тобто економіка – це достатньо комплексна система, і немає нічого безкоштовного. Якщо ціни зростають на світовому ринку, ви не можете нічого зробити. Ви можете, і в Україні були такі приклади, коли контролювали ціни на бензин і так далі, і так далі. Я пам'ятаю ще ті корки біля заправок у 2005 році. Але треба розуміти, в яких умовах люди живуть. В умовах карантину, в умовах збільшення інфляції. Тобто вони бідніють по двох напрямках. Один не дає їм роботу, інший вони швидше витрачають навіть ті заощадження, які були невеличкі. Ми говоримо про масу людей, навіть не про тих, хто працює. І далі, про гроші. Я от все-таки колегу хотів би підтримати. Я нагадаю, 60, майже 7 мільярдів. Рік тому назад Верховна Рада знайшла кошти для подолання пандемії. Чому уряд вирішив, що ці гроші більш важливіші турецьким компаніям, які будують дороги, ніж українським лікарям, ніж підтримка лікарень і закупівля всього необхідного обладнання, важливіше, ніж підтримка малого і середнього бізнесу? Чому вирішили, що от на дороги іноземним компаніям, які їх будують, важливіше віддати в ці непрості умови, ніж підтримати власне виробництво стимулюючими різними рішеннями, а не тільки одноразовою допомогою? Може ж бути дійсно комплексна програма. І тут навіть мова не про стратегію. Тут просто про тактику дій, але системно, яка би включала в себе медицину, і ми розуміли, що ми робимо від лікаря до лікарні. Де хоч одна нова лікарня збудована? Те, що ви перепрофілювали ліжка для різних хвороб на ліжка виключно для ковіда, так ви так само вдарили по інших людях, які страждають від інших хвороб. Нічого ж нового не зроблено за цей рік з точки зору медицини. Ще й багато обману, багато приписок, багато неправди, яка є в тих заявах, які лунають з боку чи міністерства, чи уряду в цілому. Тому що зрозуміло, що там роблять на місцях. Чому немає чіткої соціальної програми для людей найбідніших? Ну, не дійшли до них. Навпаки,
відбулося скорочення соціальних програм і тих людей, які надають соціальну допомогу і підтримку людям на місцях через децентралізацію, яка не врахувала цих обставин на рівні там кожної ОТГ, через відсутність відповідних фахівців, яких чомусь скоротили в першу чергу, а не там, не знаю, правоохоронців чи інші державні установи, да, які мільярди... Я вже не говорю про економіку, про власного виробника, тому який так і не отримав жодного стимулу, да, для зрозуміло, того, щоб Роксолана хоча б зберегтися. Дуже дякую. Тут от прозвучала одна велика неправда. Уряд не міг вирішити передати гроші на дороги. Це вирішила Верховна Рада, і за цей законопроект 3509 проголосували уряд всі фракції, включаючи з вашим, видали 3 голоси. Я вже перевірила. Всі фракції, голос теж дав 16 голосів зразу. Не проголоси. Не було, а тепер не проголоси. Ні, чекайте. Розподілу. А я тепер я завершу. Давайте не вводити ми, людей. Коли говоримо про дороги, про будівництво дороги, ви знаєте, що коли будується міст, то 90% грошей залишаються в Україні. В середньому. Ми подивилися по тому, що будувалося. Коли будується асфальтована дорога, то 55% грошей залишається в Україні. А що це значить? Це значить, що його ці гроші отримують суміжні компанії, які постачають бітум, цемент. Ці гроші отримують українські виробники і українські працівники, які працюють в Україні. І за розрахунками незалежних експертів, вони говорять, що якби не велике будівництво, то якраз би на 11% впала би економіка це, в Україні. Це хто про таке каже? Незалежні експерти. Є дослідження Київської школи економіки. Раніше вона в незаангажованості, її не можна було запідозрити. І вони говорять про те, що нам прогнозували, що впаде економіка на 11% в Україні. Вона впала на 4,2%. Зокрема, і тому, що через великі державні видатки на інфраструктурні проекти. Я не економіст, проекти. Я сперечатися не буду, але тут є люди, які, вочевидь, знають, що відповісти. Да, але ще один момент про захист найбідніших людей. В нас вже працює програма про доплати пенсіонерам, яким більше 80 років. Вони кожного місяця... Це 500 гривень. 500 гривень. Середня пенсія в Україні 3700. Ну, ви вважаєте, що в рамках середньої пенсії... Це трошки більше 100 доларів. Ні, вибачте, це дуже мало, але в рамках середньої пенсії це суттєва сума. Так само для... Так а само... скільки пенсіонерів, яким більше за 80 років, рахували? Так, да, рахували багато. Ну, як? Але достатньо. Тарифи зросли достатньо. На більшу суму все достатньо. Одно за сезон. Що стосується індексації пенсій, це напряму відноситься до інфляції. В цьому році для 11 мільйонів пенсіонерів проіндексували пенсії. І вчасно, якщо є якісь у вас, можуть бути точкові, комусь не проіндексували, потрібно звертатись до пенсійного до соцуправління, і вони мають це виправити терміново. Тому говорити про те, що ми якось не розуміємо, що відбувається, чи не реагуємо на це, ну, мені здається, теж не зовсім справедливо. Я пані дуже Ніна. Коротко хотіла би, але запам'ятайте, будь ласка, не тільки в роздачі грошей з бюджету полягає підтримка бізнесу. Погоджую. І тоді, коли в минулому році ми всі депутати, не уряд, а депутатські саме фракції, розробили пакет підтримки, він хоч якось спрацював. І мені здається, що той пакет, який зараз буде винесений, бо це новий старий, про який говорила пані Інна, ми також його підтримаємо. Тому що, от я вже від багатьох людей почула, говоріть весь час навколо кожної конкретної особи. Тому що бізнес є бізнес, до речі, ресторанний бізнес і взагалі харчування скоротилися навіть після першого локдауну на 40% закрилися заклади. А потім ті, що відновили роботу, вони скоротили ще працівників на 20%. Ви розумієте, яка кількість людей просто залишилась на вулиці? Тому зараз треба говорити про кожну конкретну родину. Давайте говорити про те, навіщо потрібні зараз гроші в першу чергу. Це на тестування, на лікування і в майбутньому це треба буде на вакцинування. Чи є механізми в державі, Міністерство економіки, коли ви будете включатися в роботу не тільки для того, щоб роздавати гроші з тих, хто заплатив, а інструментами, новими інструментами. Давайте зробимо, тому що, до речі, зростання економіки, ви дали прогноз і по факту, вірніше, зростання тіньової економіки. Ви розумієте, що
при тому, що ми нібито боремося з тінню, вона в нас зростає. І це також є фактори, які впливають на це. Але давайте говорити про те, чим ми зараз, крім 8 тисяч, можемо підтримати людей. Я не знаю, чому ви не звертаєте на це увагу. Є легальний інструмент – це податкові знижки по результатам року, які може отримати кожен громадянин України, якщо він сплачує легальні податки. Як Америка робить. Є такі верстви населення, які отримують 100% сплаченого податку за результатами року. І такі пропозиції є. Нам треба відкинути політику всю і сидіти і думати над тим, як вирішуючи проблему родини, ми можемо вирішити і інше питання. Тому що насправді любі зараз знижки, пільги для того, щоб не надходили гроші в бюджет чи в пенсійний фонд, приносять нову кризу. І ми знову будемо говорити про наслідки того, що ми пропонуємо. Про наслідки, зокрема, про безробіття, про те, чому люди виїжджають з нашої країни, будемо говорити в наступній частині програми. Одразу після реклами ми невдовзі повернемося.